Такий вигляд після пожежі має будинок на вулиці Юрія Коваленка у Кропивницькому об 11-й годині. Вибух і пожежа сталися напередодні в однокімнатній квартирі на другому поверсі. На цьому відео ви бачите, як горіла квартира після вибуху. Займання гасить 20 пожежників. Мешканців 36 квартир евакуювали. О 20:40 вогонь загасили. Уламки віконної рами, скло та речі з квартири, де стався вибух, лежали на дитячому майданчику та неприбудинковій території. Мешканці чекають під будинком з речами, які встигли винести. Ну, у нас лопнула стіна. У нас лопнула стіна і все чорне у квартирі після вибуху. Навіть шпалери розірвались і відлетіли від стіни. Я вважаю, що це малі втрати. Наскільки я знаю, там молода пара жила і залишили каструлю на плиті і пішли з дому. Коли повернулись і включили світло, все вибухнуло. Станіслав Стрижевський каже, допомагав евакуювати людей з будинку. Ну, я очив десь подій з перших секунд. Я просто зустрів хазяїна, ну, цієї квартири, ото задержав він на 30 секунд, він зайшов всередину. Я йшов вже до виходу і відбувся вибух. Зрозумів, що мати на 6-му поверсі, ну, тобто скерувався, швидко сказав викликати МЧС, забігли всередину, тут на 1-му поверсі упали двері. Вивернули двері в другу сторону, випустили бабусю з дідусем. Дівчині давав тут уже свою кофту. Вони просто обгоріли. Там не то перша степень, ну, максимум. Будинок обстежили, причину вибуху назвати не можуть, каже Валерій Жилін. Можливо, це пов'язано з вибухом газу, але це тільки, ну, як попередня така версія, яку необхідно ще відпрацювати, перевірити. Оглядом газової плити нічого такого явного, щоб говорило про те, що вона безпосередньо була джерелом, немає. Фахівці управління капітального будівництва міської ради зараз оглянули. Суттєвих пошкоджень будівельних конструкцій, несучих конструкцій немає по зовнішньому огляду, тому будівля не є в аварійному стані. О 21-й годині у будинку відновили світло на всіх поверхах, окрім другого. Мешканцям дозволили повернутися у квартири. Сьогодні об 11:30 господарі квартири, де стався вибух і пожежа, на місці немає. Вікна закриті плівкою. Мешканці у будинку відмивають двері та стіни від сажі. На другому поверсі будинку світла немає, працює електрик. Та, що була самостійно проводити, хазяїва самі проводили, та згоріла вся. Ця, що государство, наприклад, тройки дома, ця ціла сталася. Перспективи через годину буде, крім тої кімнати, буде все. Світло буде. О 12-й годині подачі газу на під'їзд немає. Газопостачання відновлять після обстеження мережі, каже технічна директорка підприємства «Кіровоградгаз». Випробуючи на щільність і приступлять до відновлення газопостачання квартир. Це опікове відділення обласної лікарні. Сюди госпіталізували двох мешканців квартири з опіками шкіри після вибуху. Говорити журналістами вони відмовились, каже Наталія Корчака. Це дівчина 18 років, молодий хлопець 23 років. Вони отримали опіки полум'я. На невеликій площі, глибина опіків поверхнева, все має загоїтися самостійно. У молодих людей постраждали обличчя, голова і руки. Вони активні, ходять самостійно, самі себе обслуговують. Треба час на лікування, на відновлення шкіри, але все буде добре. Говорить, лікування триватиме 3 тижні. Ольга Проценко, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кропивницький.